Навчитися новому, щоб стати незалежною. В Україні запрацювали курси перукарів для жінок, які зазнали насилля чи опинилися у скрутних життєвих обставинах. Програма працює у Києві та Львові. До навчання вже долучилось майже 80 жінок. Такий проект проходить вже 5-й рік поспіль за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. Наші журналісти завітали на урок краси та познайомились із учасницями проекту. Під шум фенів та з легкої руки учениці курсу навчаються у майстрів перукарської справи. Сьогодні в них практичне заняття, поки тренуються одна на одній. Роблять маски та укладки. Галині зачіску вже зробили, тепер її черга відточувати навички. Із перукарською справою жінка раніше не стикалась. Та коли дізналась про курси, відразу відправила заявку. Галина із сім'єю переселенці з Донецьку. Тут вона для того, щоб стати професіональним майстром та працювати на себе. Головне для жінки – мати гнучкий графік роботи. Потрібно це їй для того, щоб поєднувати роботу із курсами реабілітації її дитини, яка має інвалідність. Галина зізнається, вчити доводиться багато, втім це їй у радість. Я дуже довольна, що участвую в проєкті з такими спеціалістами такого рівня, з дівчатами. У нас невероятно замечательний колектив, хоча чому-то прийнято вважати, що люди, які оказались в непростих життєвих ситуаціях, це какие-то люди за чертой, но нет, это абсолютно приличные, достойные, образованные люди. Таке навчання безкоштовне. По його закінченню учасниці отримують дипломи про здобуття професії перукарки. За 4 роки існування проекту безоплатну освіту у сфері краси вже отримало 100 жінок. Багато учасниць, вони самі відкривають свої якісь кабінети маленькі. Як хтось відкрив, я знаю, вже салони, хтось просто працевлаштувався. Сьогодні Інну уважно слухають усі учасниці. Їм вона відкриває секрети перукарської справи. Та колись жінка і сама була на їх місці. 4 роки тому вона прийшла на ці курси за своєю мрією стати стилістом. Зізнається, у житті їй довелось зазнати насилля від близької людини. Їй забороняли займатися улюбленою справою і вказували, що і як робити. Та тепер Інна – незалежна власниця салону краси. Ця професія не має ні возрасту, ні обмежень якихось. Ця професія дуже красива і я рада тому, що можу передавати свій досвід уже дівчатам, які сьогодні участвують в даному проєкті. Така програма представлена в понад 25 країнах Латинської Америки, Азії, Європи та Середнього Сходу. Щоб долучитись до навчання в Україні, потрібно лише відправити анкету на участь у проєкті. Знайти її можна на офіційних сторінках Фонду народонаселення ООН. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».